Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше. Видання «Політико» із посиланням на офіційного представника Європейського Союзу інформує, що президент Європейської Ради Шарль Мішель скорочує свій візит до Пекіна, до Китайської Народної Республіки, з тим, щоб вирішувати ризики, пов'язані із позицією Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, щодо України. І я читав цю таку мотиваційну частину. Шарль Мішель, принаймні, європейська місія, говорить про те, що немає захищеної лінії спілкування з європейськими політиками з Пекіна. Зрозуміло, що китайці будуть прослуховувати. Ми з вами в реальному світі живемо. Щоб уникнути цих небезпек, доводиться скорочувати такий візит. А це свідчить про інтенсивність роботи європейських політиків. Це свідчить про актуальність цієї проблеми, яка не може зачекати. Костянтин Єлісєєв, надзвичайний повноважний посол України, при Європейському Союзі в 2010-2015 роках і голова Центру нових рішень, з нами в ефірі. Пане Костянтине, радий вас вітати в ефірі Радіо НВ. Вітаю вас. Дякую за запрошення. Вітаю навзаєм. Отже, повертаючись до цієї ситуації, це нестандартна дипломатична ситуація, коли скорочується візит до стратегічно важливої країни, до Китаю, тому що з Китаєм намагаються вести діалог. Тобто ситуація дуже непроста. Лідери, на вашу думку, звісно, лідери Європейського Союзу не впевнені в тому, що Будапешт не блокуватиме дії решти країн Європейського Союзу. Та от про що говориться дипломатично, назвімо так, пожежа? Ну, по-перше, дійсно згоден з вами, що це надзвичайний, екстраординарний, я би сказав, крок з боку президента Європейської Ради, але це свідчить про те, що наші європейські партнери дуже чітко усвідомлюють, що на кону. І я хотів би, щоб ми теж це розуміли, що вони розуміють, що наступні 10 днів, які залишилися до саміту Європейської Ради, яке відбудеться 14-15 грудня у Брюсселі, фактично вирішать долю нашої країни не лише на наступні, там, умовно кажучи, 10 років, а на багато років наперед. Тобто зараз вирішується стратегічне питання, і на кону стоїть дійсно питання, яке передусім йдеться про Україну. Хоча всі розуміють, що на Європейській Раді будуть розглянути цілий пакет розширення, куди, наприклад, разом з Україною входить і Молдова, входить і така країна, як Боснія, буде вирішуватися доля подальших перемовин, зокрема, і з Грузією. Але ключове – це Україна, тому що для них Україна – це історія успіху, і вони хочуть забезпечити позитивне рішення на Євророді для того, щоб дати зелене світло про початок вступних перемовин між Україною і Європейським Союзом. Але нагадаю, що це рішення, згідно з документами ЄС, має ухвалюватися консенсусом. Тобто, де всі 27 країн мають сказати своє «так» цьому рішенню. І це важливо також і з точки зору інших питань, фінансових. Ви знаєте, що також ще не вирішено питання остаточно про надання Україні 50 мільярдів в рамках механізму підтримки України. Ви знаєте, що нещодавно Європейська комісія ухвалила це рішення, і зараз Європейська Рада має також дати зелене світло і підтримати рішення і рекомендації Єврокомісії про виділення 550 мільярдів євро для України. Плюс йдеться і про інше питання. Ви знаєте, що на сьогодні продовжує та ж Угорщина блокувати виділення Україні грошей в рамках фонду підтримки миру. Ви знаєте, що вони заблокували 500 мільйонів ці гроші, які виділяються на закупівлю, зокрема, так потрібних для нас боєприпасів. Тобто, я це сказав, що щоб ми всі розуміли, що зараз вирішується на кону багато питань. І саме тому активізувалась робота всіх наших партнерів. Ви назвали зараз Мішеля, який пішов на цей безпрецедентний крок, перервавши візит до Китаю. Але нагадаю, що він рівно тиждень тому, минулого понеділка, зустрічався у Будапешті, окремо поїхав до Будапешту для зустрічі з Орбаном. Ви знаєте, що активно йдуть контакти, наприклад,
наприклад, між угорцями і поляками. Ви знаєте, що, наприклад, цього тижня за ініціативою Макрона відбудеться також зустріч у Парижі між Макроном і Орбаном. За моєю інформацією, вона відбудеться орієнтовно в четвер. І всі ми бачимо, як наші партнери засукав рукава працюються для того, щоб забезпечити Парижове позитивне рішення. І це дуже важливо. Це сигнал і українській стороні, що українська сторона також не повинна пасти задніх і також активно працювати, використовуючи всі можливі канали комунікації для того, щоб забезпечити стратегічно важливе позитивне рішення для України. А українці мають говорити безпосередньо з Орбаном, як ви вважаєте? Яка позиція є оптимальною? Тобто, ну, можна демонстративно заблокувати будь-які там зустрічі, рукостискання і все таке інше. А водночас, я, звісно, не дипломат, водночас, я думаю, чи не надасть це Орбану додаткових аргументів, ну, от зустрічаючись з європейськими політиками, він скаже, так вони зі мною навіть говорити не хочуть. Як ви розцінюєте цю ситуацію? Я вважаю, що завжди повинен бути діалог. І зверніть увагу, що всі наші партнери прагнуть діалогу з однією людиною, з прем'єром Орбаном. Якщо чесно, це дуже правильно, тому що більше нема з ким розмовляти. По-друге, у мене немає сумніву, що українська сторона теж має активізувати свої контакти. Всі можливі контакти – урядові, міжурядові, формальні, неформальні і так далі. Тим більше у нас є вже досвід. У нас є досвід роботи з Орбаном. Адже проблема Орбана з'явилася не сьогодні, не вчора. Нагадаю, що в 2014 році, як тільки почалася російська агресія проти України, нагадаю, уже влітку Орбан почав вимагати автономії для Закарпаття. У нас уже з моменту нападу Росії вже почалися проблеми тоді жорсткі з Орбаном. Потім, нагадаю, були спроби з його боку не дати ратифікувати угоду про асоціацію. Але, на жаль, ми цю тенденцію негативно переламали. Потім, нагадаю, були спроби, наприклад, використати український фактор, зокрема фактор безвізового режиму для вирішення певних своїх проблем з боку Орбана. Нам вдалося переламати цю тенденцію, і безвізовий режим був запроваджений. Нагадаю, що ці рішення також приймалися консенсусом. Потім пам'ятаєте, які були епопеї навколо блокування Угорщиною засідань комісії Україна-НАТО на вищому рівні. Але теж ми знаходили лазівки, які ми, як кажуть, вирішували ці проблеми. Саме і цього разу я вважаю, що треба теж говорити, треба намагатися принаймні йому чітко показати, які наслідки буде мати для Угорщини його непоступлива позиція. Треба доводити, що для Угорщини дуже вигідно мати Україну як члена ЄС і НАТО. Але з іншого боку, я теж хотів би зазначити, що ми з нашого боку не повинні занадто демонізувати Орбана. Подивіться, що сьогодні у нас в Україні відбувається. По суті, ми його демонізували, а він все це відчуває, бо це людина, ну, психотип дуже така цікава. Вона дуже болісно ставиться до будь-яких критичних висловлювань на свою адресу. Тому тут теж треба мудро вести комунікаційну політику всередині держави. Для нас головне зараз це рішення. А вже хто з ним буде комунікувати? Тут не повинна бути політичної конкуренції в Україні, хто буде з ним комунікувати. Тут не повинна бути ніяких заздрощів і ревнощів. Я до чого веду? Тому що коли вирішив, наприклад, хтось з української сторони використав особисті контакти з Орбаном, будь ласка, нехай спробує. Але це також дуже важливий виклик і для української дипломатії. А Петро Порошенко хотів зустрітись з Орбаном, так? А як ви вважаєте, а що п'ятий президент міг би сказати Орбану? От які аргументи на користь того, щоб позиція угорського прем'єра стала, ну, я скажу так, проєвропейською, в контексті європейської політики? Ну, передусім, давайте скажемо, що на сьогодні, ми зараз говоримо про Орбана, але на сьогодні, на жаль, число певних, скажімо, скептиків щодо України, на жаль, не зменшується. Ви знаєте, от були вже, є заяви з боку Словаччини, є заяви вже, певні тренди з боку Нідерландів в контексті нещодавніх виборів. Там ще, я не виключаю, буде проблема, наприклад, з тією ж Австрією, але вона пов'язана не з Україною, а з балканськими країнами Західний Балкан. Отже,
вже на сьогодні для нас дуже потрібно в ці от наступні два тижні максимально скоординувати, я ще раз кажу, і влада, і ви згадали Петра Порошенка, і опозиція для того, щоб, як кажуть, вичавити, вибачте за таке слово, таке потрібне для нас позитивне рішення, консенсусне рішення на Європейській Раді. Наскільки я розумію, Петро Порошенко вирішив підставити плечо владі, і він вирішив, використовуючи свою історію стосунків з Орбана, вона дуже багата, вона як історія політичних стосунків, як президент Порошенка і прем'єр Орбан, так і історія стосунків міжпартійних. Нагадаю, що і Фідес, і Євросолідарність, вона є членами єдиної сім'ї Європейської народної партії. І Порошенка, я так розумію, що це був теж ризик. Ми всі маємо розуміти, це був ризик, але він навіть був готовий ризикнути, покласти, можливо, на вівтар свій авторитет для того, щоб піти на діалог з Орбаном і з ним, використовуючи той рівень довіри, який, наскільки я розумію, у нього існував за попередню каденцію, все-таки спробувати нейтралізувати блокуючий тиск з боку Орбана. Аргументи, звичайно, наскільки я розумію, були. Це стосується і того, що була історія позитивного вирішення проблем, які вже називав і угода про асоціацію, безвіз. Плюс давайте не забувати, що Порошенко очолює Євросолідарність, яка є більш така, знаєте, патріотична, навіть націоналістична партія, яка відстоює інтереси мови. І нагадаю, що власне мовне питання є, знаєте, таким дуже важливою червоною лінією для Євросолідарності. І власне, я думаю, що якраз і тут можна було використати питання, пов'язане з нацменшинами, питання, пов'язане з тим, що це також було б членство України в ЄС і НАТО вигідно і не лише Орбану, а й чисельні угорські нацменшини, яка мешкає на території України. І, звичайно, треба ще спитати у Порошенка, які він хотів додаткові аргументи. Але я з точки зору дипломатії, я думаю, що він міг би, як кажуть, персонально зустрівшись, все-таки і використовуючи свій значний дипломатичний досвід для того, щоб спробувати довести сигнали важливості підтримки України. А ми з вами всі чули заяву з боку СБУ. А на вашу думку, а яким чином чи могла Росія використати таку зустріч Порошенка з Орбаном? Що ви думаєте? Ви знаєте, я думаю, що це абсолютно нісенітниця. Я думаю, що це дуже прикро, що на сьогодні СБУ, по суті, втручається в таку високу сферу, як сфера міжнародної політики. Я завжди вітаю те, що робить СБУ з точки зору атак російського агресора, підривів російських мостів, російської інфраструктури. І я вважаю, що це вони роблять геніально, і честь їм і хвала. Але я вважаю, що, як кажуть, кесарєва, зовнішньою політикою має все-таки займатися МЗС. І більше того, я, комунікуючи з нашими міжнародними партнерами, хочу сказати, що всі вони якраз у цей спробу п'ятого президента вийти на прямий діалог з Орбаном щиро вітали. Більше того, за моєю інформацією, українська влада і Банкова намагалася виходити на Орбана, і я нагадаю, що декілька ще місяців тому президент Зеленський запросив Орбана з візитом в Україну. До речі, Орбан – це єдиний лідер країни ЄС, який до сих пір не відвідав Україну з моменту широкомасштабного вторгнення, таким чином виявивши знак солідарності українському народу і українському війську. І, наскільки я розумію, були спроби все-таки запросити і зробити візит Орбана в Україну. Крім того, наскільки я розумію, навіть були спроби вийти на прямий діалог між, знов-таки, Банковою і Орбана. Але всі ці успіхи не увінчалися, на жаль, всі ці спроби, на жаль, не увінчались успіхом. Отже, я думаю, що, можливо, це, знов-таки, це моє припущення. Той факт, що Порошенку вдалося вийти на прямий діалог з Орбаном, можливо, відіграв якусь дестабілізуючу роль
для Банкової, які вирішили, як кажуть, нікому так нікому. І тому, власне, вони всіляки заблокували. Але, наскільки я розумію, навіть коли не пустили Порошенка, то він тоді здійснював візит саме до Сполучених Штатів і до Польщі. І навіть були показані авіаквітки, де чітко свідчить, що з 1 по 7 число він мав їхати до Варшави і до Вашингтона. Тому я тим більше не розумію, чим було викликано більше непропуск за кордон. Чи фактором угорським, чи тим фактором, що Порошенка мав намір зустрічатися і мав широку програму зустрічі в Вашингтоні, зокрема з тим же спікером американського конгресу. Пане Костянтине, у нас вистачає, скажімо так, харизматичних сусідів. Як на мене, вони трошки призабули часи радянської окупації, мені так здається, так? От, в якому стані були їхні країни, якщо їх взагалі тоді можна було назвати суверенними країнами, і якими вони стали за часів вступу до Європейського Союзу. І в цьому зв'язку питання не лише до Орбана, погодьтеся, питання до наших словацьких друзів, до прем'єра Фіцо. І тут ми з вами підходимо до якихось таких персональних контактів. Мені доводилося чути, можливо, це байка, але ви як дипломат, можливо, вам більше відомо про те, що нинішній прем'єр Словаччини Фіцо саме і образився на українську владу, коли під час візиту до Києва йому не надали там, ну, якоїсь поваги, як він вважає. Я не знаю, правда це, чи це така дипломатична байка, а що, ну, не склався у нього діалог з тодішніми українськими урядовцями. А на сьогодні, якщо говорити про Фіцо, який формат діалогу ви зараз вбачаєте, щоб він не йшов тією ж дорожкою, якою зараз іде, на жаль, Орбан? До речі, з тим, щоб завершити з Орбаном, не забувайте, що Угорщина наступного року буде головувати в Європейському Союзі. Та, це важливо. Тому, знов таки, може будуть критикувати мою точку зору чи ні, але Угорщина – член ЄС і НАТО. Подобається вам чи ні, і тому з нею треба працювати, яка, на жаль, має право вето. Але єдине, що на сьогодні також, наскільки я розумію, Європейський Союз розробляє і план Б. План Б, як можна подолати це угорське вето, але це вже окрема історія і дуже непроста історія, і ЄС дуже боїться створення негативного прецеденту з цього приводу. Тепер, що стосується Фіцо і інших деяких політиків, я би тут ще називав того ж Вілдерса із Нідерландів, це фактор теж не дуже позитивний поки що для нас. Я вважаю, що тут також треба використати історію персональних відносин. Ви згадали про певну образу Фіцо, але все-таки він абсолютно, знаєте, такий політик прагматичний, і це правда, що дуже солідний вплив є російського фактору, і вже всі говорять, всі знають, що найбільш проросійська країна – це, власне, Словаччина. Але я за той же діалог. Чому я це вважаю? Тому що було в моїй історії відносин, коли, пам'ятаєте, в далекому, якщо не помиляю, 16-му році чи 16-му нідерландський референдум був, і пам'ятаєте, Нідерланди заблокували нам тоді ратифікацію угоди про асоціацію. Так, одним із поборників цього референдуму і промоутера був, власне, цей Вілдерс, якого зараз, який отримав більшість, зайняв перше місце на виборах до парламенту Нідерландів. Так тоді, пригадую, їздив тодішній президент Порошенко прямо до Гааги і безпосередньо прямо з ним зустрічався. Уявляєте, і коли зустрічається президент країни там з лідером певної партії, надавши йому аргументи, і внаслідок цієї зустрічі вони зняли всі свої застереження. Тому, знову-таки, на цьому прикладі я показав, що треба працювати, треба також виходити на діалог з Фіцо. Я вітаю той факт, що буквально вчора відбулася телеконференція між прем'єр-міністром Шмигальом і прем'єром Фіцо. Дуже добре, що вони вже знайшли перші лінії точки дотику. Нехай це буде гуманітарна складова, але це дуже важливо. Але все-таки давайте думати про те, що наступного року будуть вибори
у Словаччині. І повірте мені, там може бути не зовсім і проукраїнський президент, яким нині є нинішній президент Словаччини Чапутович, якщо не помиляюсь. Тому я до того веду, що наша дипломатія має працювати вдовгу і має вже думати і про наступний рік, коли буде розбудовувати діалог з Фіцою, з його партією. Сюзанна Чапутова, так? Чапутова, так. Так, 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 дякую. Ну що ж, та, справді роботи багато, як ми бачимо у наших дипломатів, та, також. Костянтин Єлісєєв, надзвичайний повноважний посол України при Європейському Союзі в 2010-2015 роках і голова Центру нових рішень з нами був на зв'язку. Ну що, нових рішень ми очікуємо також і в нашій політиці, це завжди потрібно. Дякую, пане Костянтине, дякую вам, шановні наші слухачі і глядачі. Для вас працював Дмитро Тузов. До зустрічі. Слава Україні! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.